представь, чуть-чуть вперед. Так, давай, пішов. Вот, чуть вперед, вперед, вперед. Чувствуєш? Чуть вперед, да, наклоняєшся, ось. І ти встаєш, якби, от таким хватом. Тебе більше тріцепс працює. Якщо ти от ручку, коліна піджимаєш, і чуть-чуть себе вперед. І от ти робиш, да? От? Ну що, груди включаються. Груди включаються, просто не я. Ці речі, чим більше ти тренуєшся, тим більше ти будеш відчувати свої м'язи. Спочатку дуже тяжко, ти ніби щось зробив, ти чуєш, що теж тобі важко. Ну, тобто ти не чувствуєш, як навантажується там, конкретний м'яз. Чим більше ви тренуєтесь, тим більше це зв'язок між мозком і м'язами, воно буде більше розвиватися, буде ти відчувати. Нейронний зв'язок. Да. Тому от реально бодібілдери, які займаються там вже там роками, десятками років, вони дійсно відчувають, він робить і він відчуває, яка головка біцепса працює. Ну, він дійсно це відчуває. Ну а звичайній людині зазвичай він просто чує, ну блін, важко. Все. Це ось ці, тут ось тут. І ми трошки нас питають. Так, це ну, при всіх тягах іде товщина. При тязі на турніку іде ширина, при всьому там тут іде ширина, на турніку ширина. Якщо до себе, це товщина. Так, да, якщо все до себе, то товщина, якщо зверху все йде, виходить. Потім можна робити, є такий трьох сет. Тобто три сети, це тобто, в одній вправі, три вправи. Тобто ви робите спочатку от, наполовину, так? Да? Бачите, локті вже йдуть по локті, я, да, не відсунуті. Так робити значно легше. Локті чуть йдуть вперед. От, да? Зробив, от, наприклад, до половини. Потім роблю вверх, але до половини опускаю. Це так по 10 разів, по 15. І потім повна амплітуда, і ще 15 разів. Тобто, ну ви об'єдете його просто. Це за один запрос? Так, так. Він дає закалку, типу, щоб добиватися якихось определенних результатів по собственному як би, характеру. Тобто наскільки тебе вистачає. Хватить тебе на день, чи хватить тебе на 2 дні, чи на рік, чи на 10. Тобто тут це твій характер. Все, більше нічого.